Добрый день. Мы прямо в ефірі. Поки зачекаємо приєднання, я розкажу про лікаря. А сьогодні нам про помилки інтимної гігієни буде розповідати лікар-акушер-гінеколог вищої категорії Олена Олександрівна Орлова. Олена Олександрівна має досвід роботи 17 років, кандидат медичних наук, тому, в принципі, ми можемо якби приступати, починати. Так, ще я, до речі, скажу одразу про запитання. Якщо у вас є якісь запитання по темі, будь ласка, ставте їх, ми на них обов'язково їх озвучимо, так? Але вже в кінці. І якщо є якісь запитання не по темі, в принципі, ви теж можете їх писати. І якщо в нас залишиться час, в принципі, ми будемо в ефірі десь годину, 55 хвилин годину. Якщо залишиться час, також Олена Олександрівна відповість. Вітаю всіх, хто приєднався до прямого ефіру. Сьогодні ми поговоримо на тему інтимна гігієна. Розглянемо поширені помилки інтимної гігієни. Ця тема є дуже важливою, оскільки інтимна зона – це є делікатною зоною. І її догляд є дуже важливим, тому що необхідно не просто очищати цю зону, але й важливо зберегти кислотно-лужну рівновагу, зберегти корисні мікроорганізми, які містяться в цій зоні. І ми з вами більш детально розглянемо сьогодні, як це зробити. Зазвичай в нормі у здорової жінки в області піхви, в області зовнішніх статевих органів є корисні мікроорганізми. А саме, в піхві знаходиться велика кількість, в нормі у здорової жінки велика кількість лактобактерій або палички Додерляйна. Вони корисні тим, що вони захищають сльозову від патогенних мікроорганізмів. І хвороботворні ці бактерії не можуть викликати патогенні захворювання, патогенні процеси. Яким чином ці лактобактерії захищають нас? Вони створюють кислотне середовище завдяки тому, що вони можуть виділяти молочну кислоту. Вони утворюють перекис водню, який буде окислювати бактерії, які є ще окрім лактобактерій в піхві. Взагалі 95-98% мікрофлори піхви – це лактобактерії. Можуть поодинокі зустрічатися ентерококи, стафілококи, навіть стрептококи, але вони поодинокі, вони умовно патогенні, вони не мають патогенної дії в нормі. Взагалі середовище піхви кисле, тобто воно дорівнює 3,8-4,5 кислотності. Да? Якщо використовувати неправильні засоби для догляду за інтимною зоною, то можна порушити рівновагу кислотно-лужну. Якщо, наприклад, користуватися простими засобами, такими як мило, крем-мило, гелі, пінки, вони мають середовище лужне. Їхнє середовище – це від 7 до 10. І таким чином вони руйнують цей захист, який є в нормі, кисле середовище, і починають розмножуватися патогенні мікроорганізми. Після цього виникають проблеми, такі як вагініти, вульвіти, кальпіти, цервіцити. Тому ні в якому випадку не можна використовувати для інтимної гігієни такі засоби, які містять лужне середовище. Якщо жінка дуже хоче користуватися певним засобом для інтимної зони, вона має бути впевненою, що цей засіб містить або нейтральний pH, або кислий. Виробники зазвичай на таких засобах зазначають, що вони додають до них молочну кислоту, інколи лактобактерії, ну а також пом'якшуючі екстракти типу алоє, ромашка. Такі засоби, вони можна ними користуватися саме для інтимної зони, вони є безпечними і вони не порушать кислотно-лужної рівноваги. Як правильно митися для того, щоб не виникало проблем в цій ділянці? Правильно митися теплою водою, проточною водою. Причому руки мають бути чистими і рухи мають бути спереду до саду, тобто від промежини до анального отвору.
Якщо все робити навпаки, ззаду наперед будуть рухи, то є ризик занести патогенні мікроорганізми з області перианальної до піхви, до уретри, в зону промежини, де їх не має бути. Тому дуже важливо робити все правильно. При використанні гігієнічних процедур, таких як підмивання, не можна ні в якому випадку використовувати мочалки, губки. Чому? Вони можуть утворювати мікротріщинки на шкірі, на слизовій, а тріщинки – це є вхідні ворота для інфекції. Може виникати запалення і певні проблеми. Далі наступне правило. Для інтимної зони дуже важливо робити цей туалет, підмивання і вранці, і ввечері кожній жінці. Якщо є змога, після кожного туалету також підмивати проточною простою водою зовнішні статеві органи. Особливо це важливо під час менструації. Перед кожною зміною гігієнічної прокладки бажано змити водою зовнішні статеві органи. Прокладки також необхідно змінювати досить часто. А саме, прокладки ми змінюємо кожні 2-3 години. Якщо ви користуєтеся гігієнічними тампонами, то їх необхідно змінювати кожні 3-4 години. Чому це так важливо? Прокладка взагалі – це синтетичний матеріал, має клеєву основу. І коли вона контактує із менструальними виділеннями, туди потрапляють мікроорганізми, умовно патогенні, можливо патогенні, і вони дуже швидко розмножуються в цій середі. Бо там зберігається тепло, там є вологість підвищена і підвищена температура, і це дуже гарні парникові умови для розвитку інфекції. Прокладки необхідно змінювати і перед цим змивати всі виділення, які залишилися на зовнішніх статевих органах. Якщо тампон вчасно не змінити, тобто максимум 4 години, може розвинутися таке явище, як інфекційно-токсичний шок. Бо в тампоні також накопичується менструальна кров, накопичуються бактерії, вони дуже-дуже швидко розмножуються. Немає доступу повітря, вологість, температура підвищені, і це може призвести до того, що їх дуже багато накопичується, і у жінки може підвищуватися температура. Тому дуже обов'язково стежити за часом використання тампонів. Якщо користуватися простими щоденними прокладками, ці правила також треба дуже ретельно слідкувати за ними. Тобто кожні 2 години, навіть при звичайній прокладці, якщо жінка її використовує не під час менструації, також 2 години її треба змінювати. Вона має бути в своїй індивідуальній упаковці, чистенька, чистими руками, і треба кожні 2 годинки змінювати їх. Що стосується білизни? А можемо повернутися тоді одразу до, можливо, ще от прокладок, тампонів. Цікавить також зараз дуже популярна така річ, як менструальна чаша. Якщо, наприклад, там порівняти з тампонами, прокладками, чи є вона більш гігієнічною, якщо її правильно використовувати, чи як тоді з нею буде? Да, вона також використовується зараз все більше і більше жінками. Це дуже зручний метод користування гігієнічними засобами, але треба спочатку відвідати лікаря-гінеколога і знати, що у вас немає протипоказань до користання цією чашею. Це дуже класна річ. Хто спробував, той знає, що це дуже зручно. Я спробувала, знаю. Тому таке. А, власне, тому і виникло питання. А щодо прокладок ще щоденних. Виходить, що ми просто якось знімали з вами відео і говорили, що якщо прокладки, ну, буває таке, що іноді ці виділення виникають саме через те, що жінка носить прокладки. Тобто, виходить, якщо їх не використовувати, гіпотетично виділень може стати менше, правильно? Так, да, це правильно. Оскільки прокладка також вона синтетична, і вона створює парниковий ефект, вона погіршує ці виділення, які є в нормі. В нормі у будь-якої здорової жінки є таке поняття, як самоочищення піхви. Тобто, виділення в будь-якому випадку є, незначні, але вони є.
Деякі жінки сприймають ці виділення як патологічні, починають користуватися різними прокладками, засобами, які можуть навпаки нашкодити. Якщо не користуватися прокладками, то можна помітити, що цих виділень стає менше, бо немає парникового ефекту. А якщо цих виділень багато, вони патологічні, тобто це не сльозові, не значні, а вони мають якийсь колір, запах дуже рясні, то, звичайно, треба звертатися до лікаря-гінеколога для того, щоб пройти обстеження, щоб з'ясувати причину, що викликає ці патологічні виділення. Зрозуміло, дякую. Також нагадаю, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ставте їх у коментарях або у аналізі. Також хочу зазначити, що дуже важливо використовувати білизну, нижню білизну, саме бавовняну, натуральну. Бо якщо використовувати синтетичну білизну, то ефект буде такий самий, схожий, як використання прокладок. Тобто синтетична білизна, вона не дає доступу повітря до шкіри зовнішніх статевих органів, вона не вбирає в себе виділення, і патогенні мікроорганізми, умовно патогенні мікроорганізми, які є на зовнішніх статевих органах, вони будуть розвиватися дуже стрімко і можуть викликати патологічні процеси. Тому бавовна – це ідеальний варіант для нижньої білизни. Також хочу сказати за стрінги. Цей вид білизни можна використовувати лише в деяких випадках, зрідка. Постійно носити цю білизну не можна, оскільки є дуже великий ризик заносу перенесення мікроорганізмів від області періанальної до піхви і до уретри. Можуть виникати уретрити, можуть виникати вульвові гініти. Я розповім щодо стрінгів також питання одразу, чи є якісь рекомендації щодо кількості годин протягом, ну от максимальний там час, протягом якого можуть бути стрінги? Таких досліджень не проводилося, але чим менше цей період, тим краще. Тобто не потрібно носити їх день за днем. Якщо є якийсь випадок, коли необхідно їх вдягти під певний одяг, то це декілька годин, це нормально. Що стосується надалі інтимної гігієни, то змінювати білизну натільну необхідно щоденно. Навіть в тих випадках, якщо ви користуєтеся прокладкою, чи під час менструації, чи в якомусь іншому випадку, білизна має бути змінена щоденно. Вона має бути чиста, випрана, щоб на ній не було ніяких залишків виділень, ніяких бактерій. Що ще? Необхідно обов'язково після гігієнічної процедури витиратися рушником, який саме у вас відведений для інтимної зони. Тобто це не один рушник для всього тіла, це окремий рушничок. Після того, як ви ним покористувалися, дуже важливо його просушити. А змінювати його потрібно кожні 2-3 дні. Тобто не один рушник на тиждень, а маленький рушничок, який змінюється кожні 2-3 доби. Також дуже важливо змінювати мокрий купальник. Якщо це купальник, який є намок в водоні, він не має висихати на сонці просто сам по собі на тілі. Мокра тканина, вона здатна проводити мікроорганізми і поширювати їх як в область уретри і висхідним шляхом. Ця інфекція може потрапляти з уретри вище до сечового міхура і навіть викликати захворювання нирок. Також ця інфекція потрапляє і в область піхви, входу в піхви, і можуть виникати вагініти, кальпіти, цервіцити. Тому, як тільки ви покупалися і вийшли із водойма, необхідно витертися і змінити купальник на сухий. Що ще дуже важливо? При використанні засобів ви звертаєте увагу на які там є додатки. Як в прокладках, так і в засобах для миття. Якщо це буде гель для інтимної гігієни, він не має містити барвників,
не має містити ароматизаторів, бо вони можуть викликати подразнення зовнішніх статевих шляхів і також призводити до запальних процесів. Тобто, якщо ви виконуєте такі прості правила, то це є запорукою того, що запальні захворювання зовнішніх статевих шляхів і взагалі статевих шляхів вас оминуть. Дякуємо за інформацію. До речі, тут якраз виникло запитання щодо менструальної чаші, нам написали. Подруга розповідала, що після використання чаші вона місячних майже не відчуває ніяких болей ні в грудях, ні в животі. Чи це пов'язано? Ні, це не пов'язано. Відчуття в молочних залозах та відчуття менструальні, вони не пов'язані з тим, якими засобами ви користуєтеся під час менструації. Чи то менструальна чаша, чи то прокладки, то якийсь збіг обставин. Тобто, скоріше за все, потрібно звернутися до лікаря і розібратися? Так. Лікар-гінеколог розбереться в причинах цих болей, чому вони були. Так, добре, зрозуміло. Будь ласка, залишайте нам зворотній зв'язок, чи була ця інформація для вас корисною. Також, якщо у вас є якісь запитання, можливо, на тему інтимної гігієни або на якусь іншу тему, ми так само можемо ще пару хвилин почекаємо запитань і тоді будемо відключатися. Дуже дякуємо, що ви були з нами. Так. Дякуємо вам. Дуже дякуємо за зворотний зв'язок. От тоді ми можемо, в принципі, закінчувати запис, ми збережемо обов'язково, так, і до наступного випуску.